нас раз принаймні в році старається зарядити свій акумулятор, який тут в нашому серці, для того, щоб, повертаючись до своїх парафій, ми наново могли показувати людям свою любов, свою доброту, своє таке милосердя, яке тут вчимось, якого тут вчимось. Христос кожного разу хоче нам дати щось важливе. І те, що Він сьогодні нам дає, це час, коли ми можемо навернутися. Час, коли не тільки будемо говорити парафіянам про те, що потрібно навертатись, потрібна сповідь, а також хоче наше серце змінити, щоб кожен з нас навчився наново усвідомлювати собі, я потребую навернення, я потребую Божого милосердя, я потребую Божого благословення. І для того ми приїжджаємо сюди, для того ми тут присутні, щоб Бог через нас діяв, а відтак, зарядивши свої акумулятори, повертаючись до своїх парафій, ми можемо цю Божу любов наново дати тим, які її потребують. Супер.